Доброго ранку, і ще можна побажати нам усім ловкого дня. Це буде по-нашому, по-чернігівській, тому що слово «ловкий» у чернігівських місцевих говірках означає гарний, добрий у широкому розумінні слова, тобто будь-яку позитивну характеристику будь-якого предмета. Ловкий або ловко. Це слово в такому широкому значенні, ловкий, що означає гарний, добрий, якісний відносно будь-якого предмета, це слово дуже притаманне для Чернігівщини, і воно дуже важливе і цікаве, тому що прояснює і походження важливих для слов'янських мов слів, і за значенням своїм воно своєрідне. Походить, скоріш за все, це слово від слова «лови» у значенні «полювання». Отже, скоріш за все, у давньоруській мові «ловкий» означало той, хто ловить гарно, тобто полює. І, відповідно, згодом трошки розширилося це значення, стало означати вже спритний або зручний, тим, яким зручно користуватися, ловкий. А далі історично значення цього слова ще розширилося і стало означати вже будь-яку гарну характеристику будь-якого предмета. Все можна бути ловким. Наприклад, оця програма, сподіваємося, що теж для вас дуже ловка. Від слова «ловкий», скоріш за все, походить слово «лучче». Тобто це якась ще більша, краща характеристика якого-небудь предмета або явища. Коли щось гарне, то воно ловке, а якщо ще ловкіше, ловчіше, ловче, так, скоріш за все, розвивалося історично от форма цього слова, ловче, а далі відбулося отаке стягнення звука. Спочатку, напевне, звучало ловче, від слова «лови», далі «лоуче» звучав, тобто такий дифтонг, подвійний звук «оу». А далі відбулася ще більша економія звуків і стали ще коротше вимовляти це слово, і вийшло от те сучасне «лучче». І у поєднанні цих слів «ловкий» і «лучче» ми бачимо, у чому ж відмінність діалекту від так званого суржика. Суржик – це просто випадкова суміш, а не система, коли взяти одне слово одного походження, інше іншого, і вони так перемішані. Немає системи. А от діалект – це справжня цільна система, і це первинна мова. У цій суцільній, от структурованій системній мові одне слово пов'язане з іншим. Отак і у чернігівських діалектах. Ловкий – це гарний, добрий, якісний, а ще якісніший, ще кращий називається ловчий, як ми вже казали, чи у сучасній вимові лучший або лучче. Тому, якщо ми почуємо від жителів Чернігівщини, насамперед від жителів сіл, оці слова ловкий або лучче, лучший, то давайте не будемо їх звинувачувати, що вони говорять суржиком. Насправді вони говорять діалектом нашим місцевим чистим первинним. Це дуже давні слова за походженням. І саме у цьому поєднанні це видно, тому що, наприклад, у російській літературній мові гарна якість називається словом «хороший», а ще краща якість називається словом «лучший». Ми бачимо, що ці слова навіть не споріднені. Вони дуже різні за своїм звучанням і за своєю структурою. «Хороший» і «лучший». А от у чернігівських говірках все стає на свої місця, і одне слово припасоване до іншого. Проста характеристика якісна – це «ловкий», а ще вища характеристика якісна, високоякісна – це ще ловкіший, тобто лучший. Таким чином, все набуває характеру такої цільної системи.